Оце так ми і виживаємо. Ходимо, плачемо, палички збираємо. Як лягаємо вечором спати, то невиносимо. Думаєш, чи ти піднімешся, чи не піднімешся. Не був женати, дівчинки немає, дітей немає. І йому одному, так і нам двоє ще здається, тут потрібно все, починаючи від того папіру і закінчуючи просто їжею, одягом, теплом, дровами, буржуйками, світлом. Скоро буде мир. Я думаю, що скоро у нас вже буде мир.